Івано-Франківські чиновники зібрались на 18-ту сесію міської ради. На порядку денному майже 7 десятків питань. Та розпочали з найприємнішого – вручення квартир воїнам АТО. Документи на нове житло отримали 8 бійців. Без нашої спільної роботи навряд чи би нам вдалося робити такі позитивні речі. І що найменше, що ми можемо зробити – це подякувати і забезпечити житлом учасників АТО, які відстояли свій час незалежність України. А далі перейшли до депутатських звернень. Чиновники одразу ж підтримали документ щодо передачі Івано-Франківській громаді санаторію-профілакторію «Сокіл». Після цього секретар міської ради Віктор Синишин запропонував відзначити 110-річчя з дня народження українського державного діяча Ярослава Стецька на державному рівні. Враховуючи визначну роль в історії боротьби за відновлення незалежності України з метою визнання історичного значення провідника національно-визвольного руху, вважаємо за необхідне на державному рівні провести заходи з відзначення 110-ї річниці з дня народження Ярослава Стецька. Підтримали місцеві депутати українських архітекторів, які нещодавно виходили на протести. Чиновники звернулись до уряду з вимогою доопрацювати законопроєкт номер 5655. Мовляв, деякі його норми суперечать основним засадам місцевого самоврядування. Вважаємо, що містобудівний контроль на території громади мають здійснювати виконавчі органи відповідної сільської, селищної, міської ради. Виступили чиновники проти ще одного законопроєкту. Мова йде про документ номер 6062, який, на їх думку, підриває фінансову децентралізацію. Сьогодні влада намагається позбавити належного фінансового забезпечення, таким чином порушуючи базові положення Європейської хартії місцевого самоврядування та мету реформи децентралізації в Україні. Підтвердженням цьому є законопроект номер 6062 про внесення змін до бюджетного кодексу України. Ми бачимо це за спробу поховати фінансову децентралізацію і інфраструктурні проекти на місцевому рівні та зміцнити позиції централізації. Тож Івано-Франківська міськрада вимагає від уряду відкликання цього законопроєкту. Ще одне важливе звернення пролунало від депутатки Мар'яни Вершиніної. Чиновниця попросила кошти на будівництво нових шкіл у Івано-Франківській громаді. В Івано-Франківській громаді 14 шкіл з понад 1000 учнів. У другу зміну навчається понад 6 тисяч дітей. Вважаємо, що така ситуація негативно впливає на якість освітньої послуги. Це також і додаткове навантаження на педагогів. Депутати заслухали усі звернення і перейшли до інших питань. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підбив підсумки своєї роботи у 2021 році. Він розповів про здобутки у ключових галузях. До позитиву хочу сказати, що ми виконали достатньо хороший показник і фактично за 8 місяців до бюджету надійшло на 438 мільйонів більше коштів, ніж у відповідному році. Цьогоріч громада отримала субвенції з державного бюджету на понад 400 мільйонів гривень. Утім, наразі, каже мер, залишаються проблеми із виконанням соціального фонду. За цей період часу до 1 вересня використано 341 мільйон 913 тисяч гривень. При плані 1 мільярд 246 мільйонів. Але ми розуміємо, що в цій цифрі також сидять і субвенції на будівництво моста, і інші показники. Чимало було зроблено для благоустрою громади. Так було завершено роботи на міському озері, облаштували частину території на Вовчинецьких горах і відремонтували десятки дворів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».